загинуло, и вечную им память, у меня пропозиция вшановати их память хвилиною мовчання. Дякую. Слава Україні! Героям слава! Живе Білорусь! Живе вічно! Дякуємо! Дякуємо! За Україну! Героям слава! Героям! Героям слава! Дякуємо! Зараз даю слово нашому барду Андрію Мельнику, спеціально приїхав до Білорусі, щоб розповісти наше свято. Дякуємо! Слава Ісусу Христу! Майдан 2013 года. Это была 96-я годовина. 96 годов с того часу, когда Белорусская Народная Республика уже могла утвориться. У Минску, у середине того пошлого месяца, в Беларуси он зовется Снежень, у вас он зовется Грудень. В 1917 году собрался Всебелорусский конгресс 1805 человек. А это были громадянские особы, они были не узброены, и они собрались как демократичным шляхом. Вы, значит, будущее не Беларуси. Они не поспешили, вот так не сделали у первый же день обвешивания Белорусской Народной Республики. Она могла быть уже Снежинской. И на наступный день их разогнали узброенные войсковцы. Фронтовиков было вельми шмат у Менску. Фронт проходил имперско-немецкий, но тогда российско-немецкий фронт проходил совсем близко от Минска. И певные такие вот параллели прошли в Майдане 2013 года, когда разгоняли студентов. Что-то подобное было, когда разгоняли белорусский конгресс. Вот как раз на эту годовину прикладно конгресса я вернулся в Киеве, и керовник на той час Руха Солидарности Разова Вячеслав Сивчик, и он теперь сидит, то есть его превентивно посадили в Минску, как мы не робили у Минску то, что мы будем робить тут, как мы не ходили по Минску, как было одно такое гетто, такой загончик для оперного театра, где можно спевать песни, где можно отмечать, там блины есть, попса. Люди по Беларуси сидят ненавито просто за ожидание отзначить свято белорусское маршем про Минск. Так вот, чего я узгадал Вячеслава Сивченко. И он познакомил меня с человеком. И с тех пор песня моя, которую спею зараз на белорусской мове, она связана с этим человеком. И он познакомил меня с Миколой Каханиусом. Мы сидели разом, и он теперь есть. Какая песня белорусская, для меня это вот такой символ того, когда Киев начал быть для меня своим. Я был в Киеве до того, але то есть снежень 2013-го. Не выступ на вас со сцены Майдана, а вот менавіта это такое поєднання кулуарное, что ли. Кулуарное знакомство. Нация у нас складывается из особных людей. Когда мы начинаем бачить особных людей, когда мы начинаем ценить этих особных людей, когда мы начинаем быть удячными этим людям, благодарными этих людей, когда мы начинаем учиться от этих особных людей, тогда начинают сетваться и наша нация. Сподіваюся, что слово песни будет больше-меньше зрозумимым. Я вельми узрадован, что эта песня, она сподобалась моему украинскому сябру из тех часов, связанных из ним, опроч всего остального. Слава нації! Смерть Україні! Живі, Білорусь! Живі! Зараз просьба там, коли я буду співати, у нас мікрофон один, ось так, голос і гуки гітари, як вони коли в балансі, ви трошки так показуєте. Раптом мікрофон, ще йде. Ранним сонячным ранним
прихожу до тебя, стяг над хатой лунає, жито в поле грунее, куры в дворы пасутся, свиньи рохкают у хлеве, здесь иде революция, прихожу до тебя. Для воинов ты пьянок, весь порезанный сбитый, узы кожу на канах, для супольной молитвы. Да не напереди злые, суд турма конфискация, руки разом узенимем за родину, за нацию. И насуперок немочам, здрадом помсти, бездарности, станем годно продвелечным у супольной охвятности. Сердце бьются сладно, стяг над хатой лунае, пахнешь мирной и ладаном, солнце золотом грает. Дякуємо! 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 Слава Ісусу Христу! Навіки слава! Навіки слава! Живе Білорусь! Слава Ісусу Христу! Навіки слава! Живе Білорусь! Живе вічно! Живе Білорусь! Живе Білорусь! Живе вічно! Отже, друзі, сьогодні у наших побратимів, у наших сестров, білорусів, ну, я вважаю, це саме найвеличніше свято. Якщо у нас, українців, є День Незалежності, День Соборності, Покрова, то, наскільки я знаю білоруську історію, можливо, я помиляюся, але у них все це збіглося в цьому. От саме сторіччя, проголошений День Волі. І, ну, Білорусь і наразі знаходиться в режимі внутрішньої окупації, так як і ми, українці, можливо, те, в чому більш жорсткому, так вони не мають війни, якогось прямого збройного протистояння, але вони мають тотальну цензуру, вони мають тотальну преспресінь громадських активістів, яке нам було жахливих форм з російщення їхнього народу. Але вони продовжують бороти. Сьогодні вони мали зібратися і йти маршем від там, пам'ятника Якубу Колосу до там, де влада ніби дозволила концерти того міста. На жаль, арешти в них почали ще до тиждень до того всіх активістів, які проголошували цей марш. Тобто елементарно здавалося б речі для нас. Пункта А – вийти, прийти, відзначити подію, розійтись. Це Лукашенко їм заборонив, я так розумію, має він страх, а може прямі вказівки від Путіна, щоб не дозволяти білоруського Майдану ні в який спосіб до того не допускати. Але все одно сьогодні знайшлися люди, які вийшли до того пам'ятника, і майже там всі вони зараз арештовані, наскільки судячи з Фейсбуку, ну пані Альона Толстая пише про те, що їх всіх побрали. Ну отже, боротьба ведеться. Сьогодні наша акція – це акція солідарності з національною Білорусією. Не з білоруською Лукашенко, не з білоруською пристосуванням, не з білоруською колаборанням, а з білоруською справжньою, білорусів, які не похилилися, які сьогодні є в Києві, які сьогодні є в Мінську, які сьогодні тут, щоб підтримати своїх братів, які зараз в Мінську.
І ми так само їх підтримуємо. В моєму підрозділі, добровольчому батальйону ОУН, воювали білоруси, воювали достойно, немає нічим їм дорікнути. Тобто підтримуючи в повноті наше бандерівське гасло за вашу і нашу свободу, не відвернулися, не злякалися перед небезпеками. Отже, друзі, колись мені наснився сон, що в Білорусі стався Майдан. Я бачив це яскраво, бачив це, ну от просто, як руківкою білорусів женуть ватників. І дуже мені вірив, що це буде. Хоча з багатьма білорусами. Так буде так. На все свій час. Іноді білоруси самі не вірять. Ну я ж спілкуюся з білорусами. Я ж спілкуюся з бійцями. Я бачу, що в них немає страху. Що там білоруси мирні, так вони мирні, але вони не боягузи. Якщо б я таких побачив, я б це знав, а я таких не бачив. Отже, відповідно, це можливо, і я вірю, що це дав мені Бог, що це Майдан так і стане. Отже, сьогодні свято. Шановні брати, шановні собри. Смерть ворогам! Бачите, провідник ОУН сказав дуже гарні слова підтримки для наших побратимів з Білорусі. Дякую тим, хто виступав, і нагадаю нашу зараз програму. Ми пройшли до пам'яті Жизнєвському, де згадаємо нову пам'ять. Пам'ять нашого білоруського героя, який так поєднав нашу династію, білоруською і українською. І так само потім ми подивимося кілька вишей і так само вшануємо пам'ять Тараса Чорновола, тому що саме в цей день він загинув. Ну, Віктор Дазніх його забили. І потім ми подивимося на Інститутську, де вшануємо пам'ять ще одного білоруса, про якого мало хто відає, який так само загинув на Майдані, та Яков Зайко. Він народився в Білорусі, він працювався в Білорусі, але він жив в Україні, він був громадянином України, він набув депутатом Верховної Ради. І зараз наш український сябр хоче співати пісню нашу білоруською. Хтось допоможе мені, я поки скажу пару слів. Ближче мікрофон. Допоможе. Мікрофон ближче. Але. Ближче мікрофон до рота бери. А він тільки так дребешить, що не сприймає вухо, тому я далі спеціально взяв. Нормально. Це вам нормально, так? Так. Зараз нормально. Значить, я колишній лідер Солідарності, засновник. Стикувався колись з Лехом Боленцем, разом засновували. Ну тут над мною познущалися, гірше, ніж над Надією. А у Білорусі я був на Прип'яті 517 кілометрів, виступав у Турові. Туру в Білорусі? Ну я ж, бо може запам'ятався, де я... Виступав я в Турові, ну, але результату не було досягнуто, тому і в Україні, і в Білорусі в 91-му році солідарності чітко не проявив. Ну, давайте спробуємо. Я скажу про автора этой песни, я просто зрозумів. Песня эта попсовая, конечно, в Беларуси. Она была певный час тому попсовая. Але не попсовая был трошки автор. Это автор Нил Гилевич, трошки там на полдень от Минска. И он повсюду, при том, что это были еще советские часы, и ездивши по свету, как представник Союза письменников, и он подсюд подкреслил, вот наш советский писатель, он подкреслил подсюд, белорусский писатель. То есть писатель Советского Союза, с Беларуси, он подкреслил. И уже за это, до этого человека, великая повага, он миссионер. Мы один куплет, приедем, Вы шумите, шумите, на мною берузи, а лишите, люляйте, свой напів вековий, а я лягу, прилягу, у край гостинця старого, на духмяним покосі,
Не доспелой травы, а я лягу, пролягу, у края гостинца старого, на духмяным погосе. Не доспелой травы. И он николи не забывал эту песню про его родимую малую, про ту вёску. Это он показывал, это покосы, это погода, все это он показывал. Нил Гилевич. Давайте так, я один куплет еще, а потом вы просто. Оно так будет роднее, наверное, правда? А я лягу-прилягу, край гостинца старого, головой на погору, на духмяный курган, и стомленные руки воленом ширки раскину, а ногами в долину хай накрыет туман. И стомленные руки воленом ширки раскину, а ногами в долину хай накрыет. Дякуємо. Ну, зараз ми перейдемо до того, до одного з білоруських гімнів, гімн Білоруської Народної Республіки. Він був написаний таким фронтовиком Миколом Кравцовим уже в 19-му році. Тобто на початку у нас шмат пісень, які можуть бути гімнами. Ось это один из вариантов. Тогда он спевал «Концы мы народим», а мы будем спевать «Мы отродим», «Мы отродженя». Ну, это самый конец. Мы выйдем с чинными рядами на вольный родный свой простор. Хай воля вечно будет с нами, а гвалту мы дамо отпор. Нехай живе могутный, смелый наш белорусский вольный дух. Штандар наш бел, червоно-белый покры, собой народный рух. На бой за счастье и за волю, народу славного свольгу. Браты, терпели мы довольны, имя и силу белоруса не дай, почуй, значит, той, кто смеет нам нести примусы и верши, выключен тобой. Браты, до счастья мы подходим, а гром гремит еще мацней, кровавых внуков мы отродим, житё республики своей, житё республики своей. За Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе с Богом! Чисто для такой адукаційної, но я сам трохи адуковував. Був навіть у нас такий варіант гімна, який всі ведаю, це був гімн України, але ми там пели «Не ще умерла Україна», а там все це було, і душу, і серце ми положимо за нашу свободу, все це було. Бо ми кажемо, що ми братці козацького роду, тому що козаки – це все Подніпров'я наше. Так само. Це один з варіантів, так само необхідних. Був, було таке, я говорю. Дякуємо! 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 У нас сьогодні співали великі свята білоруського народу, століття. Зовсім недавно наше століття незалежності ми відсвяткували, але сьогодні є і такий день слави нашої, великої слави. Сьогодні день знищення Чорновола, пам'яті його. Я попрошу
в честь його пам'яті хвилиною мовчання і Чорновола, і бійців АТО, і Небесної Сотні, і всіх, хто віддали своє життя за наше гідне життя. Пом'янемо хвилиною мовчання. Хвилина мовчання. Дякую. Нам дуже сьогодні щасливий день. Ми тут щонеділі вже, можна сказати, п'ятий рік щонеділі о 12 годині проводимо віче. І так сталося, що ми так допроводили, що в нас нема озвучки, а сьогодні мене почує не 20 чоловік, а 100 чоловік, 150-200 чоловік, які тут знаходяться. То побажаємо білоруському народу успіху, дійсної незалежності, тому що ми отримали, українці, незалежність, але ця незалежність вийшла незалежність від гідного життя, від грошей. Ми стали злиднями, тому що так сталося, що допустили в органи влади злодіїв-злочинців. Я прибічник еволюційного розвитку, мирного, договоритися між собою. І то, що ви знаєте, що Надію Савченко зараз закрили і топчуть за те, що вона хотіла зірвати Верховну Раду. Я в неї брав, вам чесно скажу, десь десятки інтерв'ю особисто неї брав. Вона ні разу не говорила, що вона бажає зірвати Верховну Раду. Але ті люди, які були коло неї, я вам кажу, тисячі людей говорили, що треба тільки зірвати, треба їх всіх знищити. Я їм говорив, що люди, зривати будівлю ні в якому разі. Їх треба так довести, щоб вони набралися розуму і все вкрадене народу України повернули, тому що лихо їм буде. Ми не будемо звертати, зривати і їх побити. Є інші дуже ефективні методи поставити цю сволоту в нужне рісло. Тільки під суд повинен бути наш. Оце ми повинні тут збиратися і визначитися своїми суддями, своїми прокурорами, своїми органами влади. Так, як хоче і білоруський народ теж утвердити свою позицію влади, тому що влада – це є народ, вони органи влади, вони наші слуги. І допускати до того, що вони обкрадають і створюють геноцид у своїй країні, ми зобов'язані це припинити, і ми це зробимо. Білоруському народу, а сьогодні будемо поминати і Чорновола, і з білорусами разом візьмемо відповідальність за жителів своєї країни і всіх людей праці у всьому світі. Тому що паразити в органах влади, вони обнагліли і ведуть себе нахабно. Це ми бачимо. Тому що збільшити комунальні платежі у 30-70 разів від належного – це ганьба. Обікрасти самі кращі народ працюватий і білоруський, і український в декілька десятків разів – це ганьба. Дякую всім за увагу, хто бажає з білорусами, а ми тут ще 20 хвилин доведемо своє віче. Дякую їм за цю озвучку, за цей мікрофон. Дякую вам. Зараз ми подбируємо колону і направляємося на місце заявлення. Потім так умніка сказав Олег, Небесної Сотні, а у 3 години буде на алеї добровольців узняти білоруський стяг. Це на вулиці Лісковська на Троєщині. Коли ласка, усіх запрошаємо прийняти уділ. Дякуємо, дякуємо. Отсюда йде з Майдану 114 автобус до Троєщини, а там 31 тролейбусом там 2 супи. Дойдемо. На алеї добровольців, коли ласка, будемо дякувати.
протягнуть с нами наше свято и наше мероприятие. Дякуємо вам, вітаємо. Галоненечка, давай ручку. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Живе Білорусь! Живе вічно! Слава нації! Слава Україні! Скажіть пару слів. Тепер почекайте. Та там уже все. Там дівчинку зараз ручку твої подай. Ох ви, джентльмен. Спасибо, спасибо. Мовимо Коломи, так? Так. Ну там скажемо. Добре, за одну минуту. Мне тоже не нужен статус. Будем на аллею ходить. На аллею не знаю. Мы с ним Скажіть зараз. Їх мало. Ну сьогодні ми зустрілися на цьому майдані. Почекайте, почекайте. Зараз. Зустрілися на цьому майдані, щоб відмітити разом з нашими побратимами. Сторіччя волі – це величне свято, так як в Україні це свято соборності, свято незалежності, так і це свято волі. Але вони не можуть, білоруси, відмітити це свято, тому що Рим Лукашенко забороняє їм це робити. Проросійський режим. Проросійський режим, який керує там Білорусю, править. І ці білоруси, які живуть в Україні, вони вимушено було виїхати сюди, перебрати в Україну. Вони адаптувалися в наше українське суспільство. Це дуже активні громадянські люди, які ведуть велику боротьбу за Україну і за Білорусь. Багато із білорусів воювали в зоні АТО. І воюють по сьогоднішній день. На шкода, що є їх загинули, але вони загинули за нашу і за їхню свободу. Хай же я вічно Білорусь, слава Білорусі, слава Україні, героям слава. Представтесь, будь ласка. Олександр, дякую, Київ. Олександр. Ви дуже активна людина. Добре, постійно дякую. На акціях. Друзі, ми зараз йдемо за унівцями, з громадськими активістами, волонтерами, також з білорусами. Йдемо до пам'ятника Жизневському, вшануємо його. Також вшануємо В'ячеслава Чорновола, лідера руху, якого кучмівський режим знищив. Будь ласка, робіть максимальний репост, поширення цього відео, щоб більше знали, бачили.